Карта Тарота дня 14 марта 2024 року. Честь, то есть Любомир Богоявленский, естем читальником Тарота и магем. Чвартек 14 марта 2024 року. До здиагнозування дішейшої карти дня уживам Тарота Некрономікон. Затем дішейшим картом Тарота єсть Шива, 11 аркана велика. Моя рада. Аркана Шива символізує нашим вевнємчному Шиве одваги, детермінації і певності щебе. Найважніша рада – то вежить в щебе. Шива єсть тобі, єсть створенням Божим. Створця заінвестував чимсь своєї моці в кожного чоловіка. Аркана Шива пшимавя до чебе. Нігде ще не подавай. Зауфай своїй інтуїції. Слухай голосу своєго серця. Пам'ятай, що єстеш сильніший, ніж мислиш. Если визначишь собі цель, можеш осягнути то, чого хочеш. Єстеш сильним особом. Життя мивого дня з поважанням твій читальник Тарота Любомир Богоявленський.